Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Свого партнера пробиває у нас. І 12 хвилин зіграно. Дешко пробиває і поворота пробиває зараз. Непогано, помиляється Варга, пробиває у нас. І перший тайм завершено. Кулієс чисто відібрано, Маслюки. Знову Лунін. Знову МВП, є Варга, тепер вихід 2 в 1. Дешко і не забиває зараз. Збирають козаки, Самоділко, оперативний простріл. І 1-0 козаки. Живага подвоює рахунок у нас. Юнайтед. Так.